Доброго вечора, Сергій Анатолійович. Дякую за можливість спілкуватися сьогодні. Хочеться говорити сьогодні про ті новини, які зайняли перші позиції в випусках новин місцевих і навіть центральних ЗМІ, а саме про мітинг-пікет вояків АТО, який відбувався в Кіровограді цього тижня. Ви виходили до людей, вони просили вас про це, і ви самі ініціативу таку проявили зустрітися і поговорити. Про що, зрештою, говорили з ними? Доброго вечора, дякую за можливість ще раз сказати про ті проблеми, які мала місце Кіровоградщина. Власне, на початку хочу сказати, що під час всіх своїх зустрічей, апаратних нарад, нарад із керівниками територій, із Держгеокадастром, ми весь час говорили про те, що нашим завданням номер один сьогодні є забезпечити учасників антитерористичної операції земельними ділянками. І впродовж 2015 року ми, підводячи підсумку певного проміжку часу, завжди говорили, чи добре у нас, чи є проблеми. Кожного разу акцент робили на тому, що, власне, Держгеокадастру потрібно пришвидшитися, потрібно витримувати терміни обробки документів, потрібно активніше з хлопцями працювати, для того, щоб вони розуміли, коли вони отримують бажаний результат, тобто документи на землю. Власне, мені шкода, що впродовж 2015 року нам приходилося три рази виставляти оцінку незадовільну в роботі Держгеокадастру. Я, власне, як результат на ці оцінки, це було те, що в нас постійно змінювався керівник Держгеокадастру. У нас впродовж 2015 року 4 чи 5 разів були підписані накази про зміну виконуючого обов'язки. Власне, зміною виконуючих обов'язків швидкість роботи не змінювалася. І, власне, зустрічаючись із хлопцями, я не вперше з ними спілкувався на дворі під час мітингу, який вони проводились. Вони до мене приходили, ми зустрічалися в кабінеті, в інших умовах, під час виїзних прийомів. Я з ними говорив вже не вперше. І після кожної зустрічі давав доручення, щоб, власне, проблема була вирішена. Але, на жаль, маємо те, що маємо. І, власне, я ще хотів би сьогодні говорити про те, що мені було трошки тяжко пояснити їм, що немає проблеми в тому, щоб спілкуватися в кабінеті, а не на вулиці. Власне, ніхто не мав наміру не вирішувати цю проблему. І ми були відкриті, і ми запрошували їх до нормальної роботи за круглим столом. Власне, проблема є. І ця проблема, вона складається із того, що Держгеокадастр не завжди був швидкий в прийнятті рішення, інколи невмотивовано затягував час. І в той же самий час треба говорити відверто про те, що, на жаль, без політики під час цього мітингу також не обійшлося. І спілкуючись із хлопцями, я дуже бачив там багато людей, які не мають жодного відношення до учасників антитерористичної операції. Це громадські діячі, різні політики, які, зрозуміло, придавали шарму цій зустрічі, да, і оформляли на свій політичний лад. Це треба також говорити відверто. І я от зараз хотів би просто звернутися до хлопців і сказати, що хлопці, моє завдання, щоб кожний, хто слугував на сході нашої держави, кожний, хто захищав нашу країну, отримали земельну ділянку. І ми це зробимо. Тому не потрібно вам знаходити якісь договірні відносини з фермерськими господарствами, з якими ви спочатку домовляєтесь, а потім, власне, виникає таким чином, що Держгеокадастр щось не може виконати. Не потрібно вам з політиками спілкуватися. Ви сьогодні маєте можливість прийти в Держгеокадастр, оформити документи, написати заяву, а наше завдання – забезпечити, щоб ви цю земельну ділянку отримали. Тим часом ви не впливаєте на роботу Держгеокадастру напряму. Це не є відомство, яке вам підпорядковується. Відповідно, що ви можете гарантувати, чи яким чином ви можете впливати на ситуацію? Абсолютно ви вірно говорите про те, що Держгеокадастр має свою вертикаль влади, і керівник призначається київським офісом. Але у нас в країні ніхто не говорить про те, що немає, скажімо так, вертикалі влади, немає кабінету міністрів, немає адміністрації президента. І коли виникла та ситуація,
впродовж 2 місяців ми неодноразово зверталися до виконуючої обов'язки, яка до того часу займалася цим питанням, що потрібно вирішити питання, і, на жаль, не бачили жодних кроків. І під час мітингу, коли хлопці зібралися на вулиці, і потрібно було до них вийти і пояснювати, власне, що ми сьогодні зробимо для того, щоб розв'язати цю проблему, а людина не з'явилася на робочому місці, її просто не було на робочому місці, то тут зрозуміло, що ми повинні були приймати неординарні рішення. І, власне, ми і в понеділок домовлялися на апаратній нараді про те, що буде звернення моє до прем'єр-міністра, про те, що, на жаль, 2 місяці ми говоримо, що потрібно зробити цю роботу, а ця робота не робилася. Тому, звернувшись до прем'єр-міністра, в день, коли хлопці вийшли на мітинг, я особисто спілкувався з віце-прем'єр-міністром Геннадієм Зумком. Я написав листа, по телефону пояснив ситуацію і дякую їм за те, що було, власне, прийнято оперативне рішення. І вже наступного дня, в середу, ми мали розпорядження, яким людина, яка просто заховалася від проблеми замість того, щоб її вирішувати, була відсторонена від роботи, було призначене службове розслідування. Сьогодні ми маємо на Кіровоградщину комісію Кабінету міністрів, яка розбирається з тими скаргами, про які говорили хлопці, і, власне, призначена новий виконуючий обов'язки, який вже сьогодні, власне, працює з документами, підписує їх для того, щоб хлопці могли побачити, що ми вміємо вирішувати ці проблеми. Сергій Анатольович, ви самі перед цим сказали, що кілька разів вже змінювався керівник Держземагентства, Держгеокадастру, тепер так називається відомство. Де гарантії того, що новий керівник не піде шляхом своїх попередників? Ви говорите про вірні рішення, що так можна порівняти. Але ми домовилися із учасниками антитерористичної операції, з правоохоронними органами. Ми радилися в обласній державній адміністрації, ми прийняли рішення про те, що ми створимо таку комісію, до якої війдуть, і ми це з хлопцями обговорювали, коли я до них виходив на зустріч, будуть представники учасників антитерористичної операції, будуть представники правоохоронних органів, будуть представники обласної державної адміністрації, і будуть, власне, фахівці Держгеокадастр, які спільно розглянуть кожну справу, і ми публічно дамо відповідь по кожному учаснику АТО, який, як вони інформують, впродовж довгого часу не мог отримати відповідні документи, відповідне рішення. Тому публічність, вона розвіє ту таку невизначеність, і якщо ми це будемо робити публічно і відкрито, я думаю, що ця проблема сама собою піде в історію. Виходячи з того, що почула зараз від вас, є враження, що доклали максимум зусиль, отримали результат. Але виникає інше питання. Чому тільки тепер зусиль максимум? І ще раз, ми впродовж 2015 року давали пропозиції з приводу кадрового врегулювання керівництва Держгеокадастру в Кіровоградській області. Таку пропозицію обласна державна адміністрація з обласною радою надавала. Але ми не можемо говорити про персоналії, хочемо Іванова чи Петрова. Я хочу, щоб була відповідальність. Тобто через конкурс має пройти відкритий конкурс, має людина, яка відповідає критеріям, яка має відповідні знання, відповідну освіту, повинна бути призначена не ІО, а повинна бути призначена керівником і нести відповідальність і перед законом, і перед суспільством, перед людьми за ті рішення, які приймаються. Тому я думаю, що ми найближчим часом вирішимо це питання, буде призначений керівник, не виконуючий обов'язки, керівник, який буде публічно інформувати про ті рішення, які відбуваються в Держгеокадастрі. Це наше завдання, і я переконаний, що ми це зробимо. І для розуміння ситуації, кіровоградчани на тлі інших областей, яким чином виглядає в сенсі виділення землі воякам, які демобілізувалися? Це ще одна відповідь з приводу того, власне, чому в 2015 році ми, скажімо так, давали пропозиції, кого б ми хотіли бачити керівником, але, власне, ті виконуючі обов'язки, які працювали в Держгеокадастрі, не можна сказати, що вони не виконували ті функції, на які на них покладалися. Адже сьогодні, за статистикою, на Кіровоградщині одні з кращих показники по цій роботі. Ми можемо говорити, що 2832 учасники антитерористичної операції отримали дозволи на виготовлення проектної документації, щоб отримати земельну ділянку.
Це майже 5 тисяч гектарів землі сільськогосподарського призначення. Сьогодні передані для того, щоб вони стали власністю наших учасників АТО. Тому говорити після такої кількості роботи, що у нас там була завжди проблема, да, завжди були якісь питання, які не вирішувались. Але якщо говорити про кількість зробленої роботи, то я повинен подякувати і керівникам районних державних адміністрацій, і працівникам Держгеокадастру, які працювали над тим, щоб люди отримали земельну ділянку, тому що робота зроблена велика впродовж 15 року. І сьогодні жодна область в Україні не надала такої кількості дозволів і не виділила такої кількості землі для наших учасників антитерористичної операції. Це факт, ця робота зроблена. Але той проміжок часу, який останні там декілька місяців, коли у нас було провисання, ми про це говоримо, да, була проблема, да, хлопці зрозуміло, що не розуміючи, коли це питання буде вирішено, вони прийшли до таких більш радикальних дій. Ми сьогодні їхню вимогу виконали. Сьогодні рух підписання документів пішов. Я думаю, що все буде гаразд в цьому плані на Кіровоградщині. Дякую вам за розмову. І, мабуть, разом з вами наші журналісти будуть моніторити, як ситуація буде розвиватися далі. Буду вдячний.